Це Гранде Кап, міжнародні традиційні змагання, куди ми залюбки їдемо, і їдуть, збираються найкращі колективи України. Там має бути людей біля 2000, участь має бути за 2 дні. Ось так, тобто там дуже великі змагання зранку до ночі, тобто починається з 8 ранку, і якщо ми закінчимо до часу ночі, це буде дуже добре.